який кіпіш? Нормальний. Нормально треба їздити, все порядок. Це правильно, правильно. Обережно голова. Кому рука відірвала? Це від Мерса? Нажми клавішу, відкриється. Хлопці, забирайте це все своє. Дивіться, ще. Нажми клавішу. Відкриється, ні? Тут ще хтось був. Олег, це не від цього Мерса ключі. Ну що ти, Володя, не ругайся. Я не б'ю. За брата я уб'ю. Володя, послухай мене. На хто його знаєш, не трогав? Він лежить. Та я вже до нього три рази підходжу. Він нормально реагує. Не ругайся. Рота закрий. Володя, не ругайся. Я закрию. Володя, не ругайся тобі. Закрий. Не ругайся. Закрий мені. Не ругайся. Шо? Та Україна вистачає нормально. Ну, ще не вперло Україні. На руках. Забери. Телефон, ми з тобою ще поговоримо. І з тобою теж. Не забудь. Не забудь взагалі. Тож ти думаєш, що я буду тут хуйня. Може дану вдарити. Ти сам себе б'єш і накажеш. Вдари мене вже. Ти сам себе накажеш. Ти мене перезбіг, ти виставляєш. Сам себе виставляєш. Успокойся, сядь, зараз ручні будуть ззаді. Зніми і назад. Успокойся. Ви що думаєте, що ви нахуй на хмак побілися чи що? Юра, успокойся. Чи ви такі от хороші? Блять, перед цим лягаєте, нахуй. Юра, успокойся. Вони не дають без них. Без власника вони не дають камери показати.